Шахрайські махінації з брухтом вимили з бюджету України за рік щонайменше 400 мільйонів гривень. Про це повідомляє СБУ. Напередодні наші спецслужби спільно з митниками влаштували облаву на групу комерційних структур, які експортували брухт чорних металів за кордон. Зловмисники робили це через фіктивні підприємства, тому не сплачували жодних податків. У Миколаєві, Одесі та Києві провели одночасно 11 обшуків в офісах та автівках комерсантів. Тут знайшли і вилучили майже 2,5 мільйони гривень. Печатки, штампи фіктивних та офшорних підприємств, документацію, що підтверджує шахрайство. Рахунки фіктивних підприємств тепер заблоковано. Також у Миколаївському порту заблоковано 13 тисяч тонн незаконного брухту на суму 60 мільйонів гривень. Левова частка металу надходила із зони АТО.